красиві, старі і молоді. Та на усіх на світі є одна біда. Кожна жінка хоче зробитися худа. А моя дієта – ковбаса, котлети, паштети, ріні, грети, плювать на целюліт. Ми любим булки, плюшки, щасником бабушки, і нам не заважають сідниці і живіт. Позбутися ваги, платять шалені гроші, залазять у борги. Всі хочуть похудати на пару кілограм, щоб мужики любили навіть по 100 грам. А моя дієта – ковбаса, котлети, паштети, ріні, грети, плювать на целюліт. Ми любим булки, плюшки, щасником бабушки, і нам не заважають сідниці і живіт. Європа, Рдичів і Марсель, що худа корова –